Вітаю всіх глядачів «Політика онлайн». Сьогодні гостем нашої програми став Тарас Чорновіл, політолог. Вітаю вас, пане Тарасе. Доброго дня. Рада бачити вас в нашій студії. Одразу хочу розпочати з річного звіту уряду, бо цікава саме ваша експертна думка. Як ви гадаєте, чому цей звіт в Верховній Раді так і не відбувся? І тепер от Гройсман тільки перед народом звітує, ну ми про це трошки пізніше поговоримо. Звіт в Верховній Раді не міг відбутися за означенням. Звіт передбачає що? Звіт роботи за рік. Так, звіт роботи за рік. Він передбачає певні наслідки. Це можуть бути наслідки нульові. Прийняли до відома або взагалі не прийняли. Це можуть бути наслідки позитивні, схвалили звіт, а можуть бути наслідки негативні. Негативні наслідки тягнуть за собою наступний пункт. Поставлення питання на розгляд про відповідальність Кабінету міністрів, висування недовіри Кабінету міністрів. Її можна робити через рік, який вже завершився. Останнє засідання Верховної Ради було 14-го числа. 14-го закінчувався рік. Все, не можна. І тому питання про звіт перед Верховною Радою, ну це просто велетенська спекуляція. Насправді він відбудеться. Про нього має бути прийняте рішення спочатку відповідного профільного комітету, потім відповідно Верховної Ради, яка проголосує на такий-то день поставити цей звіт в порядок денний, розписати регламент виступів, хто, що, скільки і як. І це може займати повний робочий день. А коли це може відбутися? Саме взагалі, 16 травня, коли вийде Верховна Рада? Я не думаю, що 16-го, тому що 16-го вони мають прийняти рішення. Можливо, 15-го вони приймуть на Погоджувальній Раді, можливо, цього буде достатньо, але все одно воно найімовірніше мало б відбутися в середу або в четвер наступного пленарного тижня. На вашу думку, чому Юлія Володимирівна, голова фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, чому вона так хотіла отримати цей звіт ще, здається, за місяць до того, як закінчився річний імунітет уряду, але потім вона чомусь почала замовчувати і вже це питання не піднімалося? Ну, ще раз кажу, всі, хто піднімали це питання, я маю на увазі в першу чергу депутатів і фахових політологів, всі брехали, тому що насправді всі вони дуже добре знали, що це питання може бути тільки в травні, оскільки вихідні в Верховній Раді, там 4 тижні. До цього дня просто не можна розглядати звіт офіційно. Все інше перед народом, перед пресою – це не офіційно. В Верховній Раді це тільки офіційно. Тепер про А навіщо все це було? А для чого це все було? А по одній єдиній причині. На сьогоднішній день в Гройсмана є дуже цікава ситуація. В Верховній Раді навіть немає 150 голосів за його відставку. Не то, що за відставку, що за те, щоб почати процедуру розгляду відповідальності. Тобто всіх депутатів Володимир Гройсман як прем'єр влаштовує? Він його уряд також, так? Більш-менш влаштовує, що до нього немає ненависті в суспільстві. Саме ненависті, кажуть, тому що ми незадоволені завжди і всіми. Але ненависті, яка була, скажімо, до попереднього прем'єра, такої нема. Але основне, коли ви дуже хочете воювати проти діючого прем'єра, вам треба показати, який він поганий, що ви робите. Але ви розумієте, що відправити його відставку не можете, і будь-який офіційний звіт для вас буде програшем, просто фіналом, провалом. Ви робите тоді, коли звіту, в принципі, не може бути, коли відставки не може бути, ви вимагаєте цієї відставки. Пригадайте, як Юлія Володимирівна жорстко вимагала від Парубія, ви порушник там законів і Конституції, ви не зареєстрували наш проєкт постанови про відставку персонального Гройсмана. Про це багато говорили. Але насправді немає персональної відставки Гройсмана. В плані відставки відповідальності прем'єр-міністр дорівнює уряд. В Конституції чітко написано, відставка прем'єр-міністра з будь-яких причин, смерть, безвісті пропали, за власним бажанням, тощо, автоматично тягне за собою відставку всього уряду. Відставка уряду можлива тільки після року. Все. І тому це робилось з одною єдиною метою, щоб в той момент, коли ти можеш покричати, але не отримати бумерангом відповідь, покричати. А коли бумеранг відповідь може прийти, тоді коли кажуть, ну добре, ви проти цього уряду, давайте 150 підписів депутатів і починаємо роботу по відставці. А у вас нема 150 підписів навіть. От тоді вже буде ганьба. От щоб не було бумерангу, кричать тоді, коли покричати можна, а зробити і так нічого неможливо. Пане Тарасе, я ось тримаю такий спеціальний випуск про перший рік роботи уряду, таку газету, яку людям безкоштовно в скриньки давали, біля метро бабусі роздають, от казали, на оболоні в Києві. А якщо уважно подивитися, то замовник цієї газети – Кабінет міністрів України, і тираж – 3 мільйони екземплярів. Тобто уряд вирішив звітувати перед народом про свою роботу. Тут, звичайно, багато всього того, що буде відбуватися, що планує уряд зробити для українців. От, наприклад, уряд підвищить пенсії мільйонам українців, те, що ми чули і в прес-конференції Володимира Гройсмана. Як ви гадаєте, ця взагалі газета, тут критики немає? Ні, ну це зрозуміло, це але газета про себе. От мені цікаво, на вашу думку, ця газета взагалі існує для чого? Для того, щоб пропіарити уряд
перед народом ще себе пропіарити додатково, або все ж таки вони хочуть дійсно інформувати народ про те, що вони планують робити, те, що зроблено, таке інше. Ну, давайте так, повністю інформувати народ на 4 шпальтах, очевидно, неможливо, не той об'єм. Для цього потрібно трохи більше матеріалу, для цього є ті, хто цікавляться, для тих є сайт уряду, там можна дійсно знайти достатньо багато речей. Там є великий звіт уряду, це 199 сторінок, це отаких сторінок. Тому там, хто хоче подивитися звіт реальний, зайде на сайт, подивиться. Це дійсно так для загальної орієнтації. Ця газета чимось трошки нагадує передвиборчі газети, які роздають накануні напередодні вибору. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр, влаштовує Петра Олексійовича Порошенка, президента України. Адже вже різні чутки ходять, що нібито Гройсман відділяється від президента, що він вже самостійна фігура, і він навіть вже збирається створювати власну партію. Ну, перше, ми привикли самі за себе щось вигадувати, самі собі малювати паралельну реальність і в тій реальності жити. Знаєте, як це називається? Це називається дуже простим словом – шизофренія. У нас суспільна шизофренія розвинута до захмарних розмірів. Насправді, давайте навчимося. Якщо політик заявить, що він не буде створювати свою партію, а через 3 місяці створить, це смерть такому політику. І ми вже не одного політика такого мали, який на цьому програмує. Гройсман – самостійна фігура? Гройсман – відносно самостійна фігура. Він не може бути самостійною повністю фігурою, тому що він залежить від коаліції. Коаліція, в першу чергу, це БПП. У нас парламентсько-президентська республіка, парламентсько-президентська. Тому він, в принципі, не може бути 100% самостійною. Взагалі не може. Це не Великобританія. А там прем'єр-міністр може стати абсолютно самостійною. В Україні Гройсман ніколи не був людиною 100% команди Порошенка. І коли всі рік назад кричали «узурпація, узурпація, узурпація», і президентська, і прем'єрська посада – це в одних руках, це, по суті, Гройсман – продовження Порошенка, я казав, слухайте, ідіоти, ви що, не бачите? Самостійна людина, в нього інші погляди на цілий ряд речей. Він зовсім по-іншому їх осмислює. Сьогодні вже всі кричать протилежне. Сьогодні Порошенко ненавидить Гройсмана, між ними війна. А нічого не помінялося. Позиції Порошенка і Гройсмана по всіх питаннях, як були, скажімо так, не синхронними, але близькими, вони і є. В одному пункті вони зблизилися – ставлення до кадрових призначень. Тут їхні позиції сильно зблизилися, тому що були якісь помилки з іноземними кадрами, вони прогоріли, і сьогодні Порошенко і Гройсман десь мають одну позицію. У всіх інших ситуація взагалі не помінялася. Гройсман є достатньо самостійний, він не дасть собі плювати в кашу і не дасть, щоб хтось вилазив безпосередньо в його сферу діяльності, але при тому всьому він не йде на конфлікт. Порошенка теж напрямків на конфлікт немає, нема там конфлікту. Міністр соцполітики Андрій Рев анонсує на травень внесення в Раду вже законопроект про пенсійну реформу. На вимогу МВФ там будуть посилені вимоги до трудового стажу. Я хочу вам зацитувати. Виходимо з того, що пенсію потрібно заробити. Ви повинні мати відповідний страховий стаж. Просто сказати, що мені 60 років, платіть пенсію, вже буде неможливо. Доволі таки справедливо, але ж цікавить, кого це стосується. Чи стосується це наших батьків, дідусів, бабусь, які працювали і отримували пенсію ще за радянських часів? Давайте так, по будь-якій пенсійній реформі є дві складові. Перша складова – це є стандартна. Це є перехідні положення, в яких виписується для різних вікових груп настання тих чи інших моментів. Там ще і той момент, що пенсію треба заробити, і ті, хто її не заробили в попередні роки, десь працюючи приватним дрібним бізнесом, тощо, чи десь торгуючи на базарі, маючи якісь там невеличкі заробітки, але ніде їх не фіксували, пенсійний фонд не відраховує, їх зараз повністю не відсічуть. Вони отримують дійсно малі пенсії, але вони отримують пенсії. Тобто той момент, що ти не заробив на пенсію, ти її взагалі не отримаєш, китайський варіант. В нас в Україні він наступить тільки для тих, хто десь зараз закінчують університети чи школи і зараз починають працювати. Тобто років за 30 повністю наступить остаточний вже апофеоз всієї цієї феєрії. А коли ми говоримо про тих, хто має вже певну складову зроблену, для них йдуть перехідні ланки. Тих, хто вже вийшов на пенсію. Тих, хто вийшов, тим більше. Для них має бути друга складова. Це є перерахунок пенсій по тому, щоб там принаймні врахований їхній колисній стаж, дав можливість тим, хто мав пенсійних внесків, піднести до прожиткового рівня. Це те, що Гройсман анонсував на осінь, те, що за зарплатами зробили. Це не є справедливість, це є виживання. Тому що жити, скажімо, за зарплату 2 тисячі було неможливо. За 3,5 тисячі важко, але теоретично можливо. З тими тарифами, які заплатили, то ніхто не відчув, мабуть, цих зарплат. Але все одно, інакше тарифи все одно піднімалися, якби зарплата лишилася. Тому те ж саме з пенсіями. Підняття мінімалки буде так чи інакше, це обов'язково, але це не є реформа. Це є засіб по виживанню.
А сама реформа, вона передбачатиме багатоступінчастість, яка проходитиме от той же самий етап, як, скажімо, з тим підняттям пенсійного віку, як була та історія, пригадуєте? Там підняття було один рядок, а як це воно вимога для яких... МВФ. Ну так, так, так. Але ні, ще в тому старому законі, коли для жінок піднімали пенсійний вік, пам'ятаєте? Так, там підняття було одним рядком, факт, наскільки він піднімається, а як він по роках має підніматися, народжених тоді, народжених тоді, народжених тоді, займало мало не цілу сторінку. Оце приблизно є логіка побудови таких законопроєктів. Я не думаю, що законопроєкт, який готуватиме Рева і вноситиме на засідання Кабінету міністрів, а потім Верховну Раду, буде чимось за структурою відрізнятися. Тобто перехідні положення для різних вікових груп, які в різний період забезпечували для себе свій пенсійний стаж, буде неоднаковий. Пане Тарасе, ще хочеться поговорити з вами про міжнародну ситуацію, так. Бо ми чуємо постійні постріли, про ядерну загрозу. Чи можлива ядерна війна між США і Північною Кореєю? Давайте все вирівнюється в аналогіях. От уявимо, я Тарас Чорновіл вийшов в центр Києва і гучно вигукнув. Я оголошую війну, там мало не ядерну війну, Румунії. Знаєте, в мене виникне дві проблеми. Перша проблема, щоб про це почула Румунія, друга, щоб про це не почули санітари в найближчій психлікарні. Правда? Угу. Оце те ж саме, коли ми говоримо про ядерну війну між Північною Кореєю і США. Але наскільки рішуче налаштований Трамп? Америка не воює в Сирії. Америка запустила туди ракети і відвела далі назад свої авіаносці. Те ж саме може відбутися в Кореї. Америка не буде втягуватися в нову чергову корейську війну. Якщо північно-корейський лідер, оцей мажор, не навчиться від свого батька і діда, які теж розмахували дубинкою, які теж погрожували всьому світу, а після того отримували відповідну фінансову допомогу і затихали, залягали на дно. Якщо він не навчиться, що треба бути мудрим і десь далі буде дратувати, ну відбудеться один залп томагавків по чітко визначених цілях. Тільки на цей раз завантаження томагавків буде серйозніше, буде більш вибуховий удар, буде більший кумулятивний ефект по основних об'єктах, буде знищене, скажімо, підприємство ядерної промисловості Північної Кореї і, можливо, будуть знищені основні урядові споруди. Для чого Америка спокійно займеться іншими проблемами, так ніби тої Північної Кореї в їхньому житті ніколи не існувало. І навіть не згадає про це. Для цього передумови є. Тому що раніше єдиним гарантом існування, взагалі існування північно-корейської держави в районі 56-го року був Радянський Союз, потім десь з 70-х років починаючи стала Китайська Народна Республіка. Візит китайського лідера на Флориду, де в них відбулися переговори з Трампом. Я думаю, важкі переговори, враховуючи те, що Трамп наговорив по Китаю під час виборчої кампанії, але відбулися. І те, як вони усміхалися, свідчить, що вони про щось домовилися. Це означає, що Китай, в принципі, готовий здати Північну Корею. Не здати її під впливи безпосередньо, не віддати її під контроль Південної Кореї, під сухопутну війну, але він не заперечує, якщо північно-корейського лідера буде ліквідовано як персоналію, а північно-корейські збройні сили будуть знищені фізично. Він не заперечує. Чи це можна називати війною? Це не є війна. Війна, коли воюють дві сторони. Коли одна сторона розказує, махає кулаками, потім підходить друга сторона, дає кулаком і відправляє в нокаут, це не є війна. Коли постійно чути про ядерну загрозу, то якось моторошно стає. Ну, ніхто не розуміє, що відбувається давайте, у світі. Давайте зрозуміємо одну маленьку річ. Ядерна загроза від Північної Кореї. Шляхом голоду, там мільйонні жертви, там поки що не вдалі їх велетенські, вони запускають щось. Богу. І тепер уявіть собі, кому може загрожувати північно-корейська ядерна зброя? Ну, вони, звичайно, в своїх випусках новин розказують, що вони можуть вдарити по США. Не можуть. Не можуть. Ракети подані Іраном. До речі, чому так Трамп жорстко зреагував на Іран? І здавалося б, з Іраном, Обама, мир, дружба, любов, все інше. А Трамп настільки жорстко почав проти Ірану виступати. Та саме за те, що Іран озброював Північну Корею. Оце для Трампа було ляпасом. І він не міг Обамі простити, що Обама на це закрив очі. І я трошки знаю, що таке іранські ракети. Вони можуть долетіти до Японії. Все. Угу. Ніяких США. Тобто загрози такої немає. Загрози для США нема. Чи є загроза для Японії? Нема. Тому що є протиракетна оборона, яку забезпечують японцям Сполучені Штати Америки. Є певна загроза для одного міста. Це місто, це багатомільйонний Сеул, мій улюблений, де я колись був, яким я захоплююся. Південна Корея. Це місто може бути атаковане. Там 80 кілометрів від лінії розмежування. Але я думаю, що зараз вибудовується така система протиракетного захисту, що ті дуже тупі ракети, які може запустити Північна Корея, будуть збиті ще на старті.
Я чомусь думаю, що та аварія, яка відбулася, коли вибухнула відразу після старту ракета, яку запускати пробував в там святковий день північнокорейський лідер, вона не просто так вибухнула. Чомусь попередні не вибухали, а ця розірвалася. А чому? А дуже просто радіотехнічне наведення і відповідна ліквідація методом радіоудару. Такі речі робляться. А чому після того, коли Путін полякав Оланда і Меркель страшними розповідями про Третю світову війну, пригадуєте, коли вони спочатку в Київ приїхали до Порошенка, а потім погналися до Путіна. А потім такі перелякані вийшли, Обама руки трусять, а він Оланда руки трусять, і він розказує там про Третю світову війну, а Меркель швидесенько на літак і в Вашингтон. І знаєте, що після того відбулося, після того, як вона поговорила з Обамою? Вона Обаму дійсно розтривожила трохи, бо він такий був дуже вже байдужий до всього. І він дав якусь команду, і в Росії через 3 години зник протиракетний космічний щит. Все, і Росія раптом ніякого ядерного паритету більше нема. Американські ракети до Росії долітають, російські ракети до Америки не попадають. От вам і різниця. Радіотехнічними способами через космос можна і в Росії вирубати всю систему протиракетної оборони, ракетні війська і тому подібне. А що ми говоримо про Північну Корею? А хотіла з вами ще поговорити про вибори Франції, які ось в неділю починаються. І, мабуть, 4 кандидати мають рівні шанси, да, на вихід у другий тур. А як ви гадаєте, хто найбільший прийнятний кандидат для України все ж таки? Ну, я зараз бачу поки що 3 кандидатів. Я бачу, точно в другий тур виходить Марі Ле Пен. Марі Ле Пен? Так. І є 2 кандидати, які борються з другий тур, але вже абсолютно нерівно. Це є Франсуа Фійон, який програє з тріском. І є Макрон. Еммануель Макрон, який явно виграє. Я не знаю, про кого 4-го можна навіть говорити в цій ситуації. Я маю на увазі опитування, яке проводила Opinion Way. Воно показало, що Макрон і Ле Пен отримують по 22%, Фійон набирає 21%, а Меланшон 18%. Ну, він не є серед фаворитів. 18% все ж таки. Ну, я розумію, 18%. Франція – це не Туреччина, де раптом в останній момент можуть мінятися так дані на виборчих дільницях. Так от, що стосується конкретно Франції. Ле Пен, родина Ле Пен і батько, і дочка мають одну особливість. Вони переважно виграють в першому турі і програють другому. В даному випадку вся соціологія показує всім, без винятку кандидатам, всім в другому турі Ле Пен програє. Навіть якщо вона з першого місця зайде в вийде в другий тур. Тобто першому. Вона програє? Вона програє безумовно. Тут немає взагалі сумнів, тут ніхто в цьому не сумнівається. Тобто чисто путінська фаворитка програє. Але ще невідомо, що буде, якщо виграє Фійон і вийде в другий тур, чи це ще не буде навіть гірше. Тому що Ле Пен – це людина, яка буде нариватися на процедуру імпічменту. Це людина, яка нарветься на абсолютний осуд, санкції, відторгнення в самій французькій державі. Тому що француз зараз за неї готові проголосувати за плюси, знаєте, за хороші, гарні конфетки. Конфетка – я не пущу біженців, я вигержену біженців. На нас не будуть поширюватися невигідні для Франції закони Європейського Союзу. А вигідні закони тоді теж не будуть поширюватися. А якщо ми виводимо з шенгенської зони Францію, а це означає, що житель Парижа тепер буде проходити скрізь контроль, як буде летіти до Брюсселя чи їхати. А це означає, що бізнес, який інтернаціональний вже по всьому Європейському Союзі, різко впаде. І 1 мільйон французів раптом стануть в один день безробітними, а ще 10 мільйонів через тиждень стануть безробітними. І це коли це стане зрозуміло, я не думаю, що вона там довго втримається. Тому для України найстрашнішою кандидатурою міг би стати Франсуа Фійон, який, ну, має скрепи в голові. От я люблю такі дуже російські скрепи в голові, при тому всьому, що він такий достатньо консервативний католик. А хто найбільш прийнятніший для Києва? Найприйнятніший для України, мені здається, тут немає навіть сумнівів, це Еммануель Макрон, який є європейсько зорієнтований, який негативно ставиться до Росії, який вже висував своє ставлення щодо України, конфлікту в нас, який стопроцентно підтвердив, що він продовжуватиме роботу у форматі нормандському і буде продовжувати лінію, яку вів Оланд, тільки, можливо, більш рішучий і більш активно і дієво. Але яким він казав, от Макрон казав, що неодмінно доб'ється поваги від Путіна, оскільки його із Москвою нічого не зв'язує. І це так само цей момент. Тобто, насправді, знаєте, цікаво подивитися, яким чином він це буде робити. А знаєте, тут не треба дуже багато щось дивитися. Давайте задаємо дуже лякливого, дуже обережного Оланда, який міг по тих же самих містерелях грюпнути кулаком і сказати ні, коли Франція втрачала на цьому 2 мільярди євро. А він зміг це зробити. Вибачте, людина, яка все-таки не є настільки боязливою, яка більш самовпевнена, більш рішуча, може зробити трошки більше. Тим більше Путін, давайте згадаємо, як себе Путін поводив на тих зустрічах в нормандському форматі. Він боїться насправді прямого тиску.
Він боїться. Це людина, яка пасує. Це потім, від'їхавши в Кремль, сподівається, себе що Москві. Лепен переможе на ну, я не думаю, що там щось сподівається, але є в них така приповідка «дурак мислю багатєєт». Я думаю, що це сьогодні характерно для російської політики. Вони так само надіялися на ситуацію в Голландії, вони там програли, вони в інших країнах надіялися. Давайте просто глянемо на одну річ. Ви зараз нам говорить, у нас в Європі жахлива ситуація, Європа йде до Росії. Де іде? В 16-му році Європа масовано йшла в напрямку Росії. Євроскептики переважали скрізь. Що ми маємо в 17-му році? В 17-му році ми маємо, ну, з кінця 16-го, актив Путіна. Сербія і Вірменія. Вірменія – це вже взагалі-то не зовсім Європа. Сербія, ну, що поробиш? Одна країна, яка завжди була дружня Путіну. В всіх інших країнах, всіх без винятку, зараз маятник пішов в інший бік. Навіть і самі Молдові, де ще рік назад переміг пропутінський Додон, сьогодні настрої антиросійські починають наростати. У всіх інших державах – Австрія – колосальний ривок від Путіна, від євроскептиків до євроцентристів. Голландія – ніхто не надіявся, що Рюгге політична сила переможе, а партія «Свобода» програє з тріском. Програла «Свобода», переміг Рюгге. Та ж сама ситуація в Німеччині, там взагалі немає сьогодні відверто ну, серед фаворитів проросійських сил. По всіх країнах, та ж сама Франція, де ми говорили, Франція пропала. В другому турі двоє друзів Путіна. Хто з них не переможе, буде проти нас. А на сьогодні ми дивимося... Ну от вже неділя покаже, хто у другий тур. Так, але в будь-якому випадку ситуація кардинально міняється. Розумієте, Путін переграв. Наглими діями в Сирії, підтримкою тих же самих Асада під час газових атак, розуміння європейців, що потік мігрантів, які ринув в Європу, це не просто так. Чомусь він ринув в той момент, коли там появилися російські війська. Хтось створив коридор для цих мігрантів, хтось їх підштовхнув туди. Це все розуміння дуже серйозно розвернуло. І ті, хто орієнтувалися на Путіна, сьогодні починають програвати. Зрозуміло. Дякую, пане Тарасе, дякую, що знайшли час, завітали до нас. Будемо вас чекати ще обов'язково до нас в гості. Всім вам хочу нагадати, що у нас в гостях був політолог Тарас Чорновіл. Дякую, що були з нами. Миру вам, щастя, добра. Побачимося на Політека онлайн. До зустрічі.